дівчатка, моя любов, Сангало, галісійська кров, паризька. Подивіться на цю красу. Ну, знов бордовить, він більш до коричневого колір, такий більш гарячий. Ось, подивіться на цю квітку. Ось вам з Франції. Яка це краса. Будемо одразу нюхати. Просто півонівий легкий такий аромат. Я б не сказала, що він пахне. Знаєте, але саме головне, що це не гібридний запах, а півонівий. Розумієте? Ось так це все виглядає, дівчатка. Сангало, до вашої уваги.